Мене не, бля. Мотора зірвав. Та то є фотоапарат, не є якийсь. Що маєте файного сказати? Хуй звернув звідку лазь. Що ви думаєте про село Пиколовичі? Рагулі. А Борщовичі? А Борщовичі сказка. Чому ще не хочеш? Що ви маєте сказати Віктору Ющенкові? Кому? Президенту. А що, хто такий? Я взагалі не знаю, мені нахуй не знаю. А Юлі Тимошенко? А вона хто така? Італяна? Жінка Ющенка. А президенту Джорджу Буш? О, блядь, в Америці? Так. Хай дасть долярів. А Путіну? А Путін теж хай дасть рублів. То ми, блядь, заїбаські люди. А чого, чого? А ще ще хочеш, нахуй. Жінку маєте? Прошу. Жінку. Не вмерла. То ви так довели? Ну, хуй його знати. Так ще стало. Коханку маєте? О, не йду. А що ви з ними робите? Граю. Я це не знаю. А як ви граєте? Покажіть. Нема на кому показати. Нема на кому показати, ага. Нормально. А є чим грати? Ось дві качалки. Знаю, що подивимося. Є. Ага. Добре. Ну що ж, яке послання у вас для народу України? Дураки вони всі. Тихо, хай мав молоду, а з армії не випустять. Не дають, я був дураки.